керівник сервісного центру. Ну, так. А можете куртку взяти з собою, ми з вами на вулиці вийдемо, я вам, ну, щось хочу запитати, якщо можна. Вірно розумію, потрапити до експертів можна або з того боку, або з цього, так? З того боку, якщо я бачу, від себе є також знак заборони. Експерти – це тут, так? Так. О, з того боку я не можу потрапити, тому що там є знак. Ми встановили через поліцію, попросили, щоб тут стояв знак, що заборонено було, але щоб громадяни могли звернутися до експертів, тут їх не... То скажіть мені, будь ласка, що це за табличка? Вона є в ПДР? Ви знаєте, який це знак? Його номер, назву? То я вам підскажу, це забороняючий знак. Да. Цей знак говорить, що не можна їхати в будь-якому разі під цей знак на автівках. Так, так. Добре. Скільки я розумію, це табличка з 7-го розділу ПДР. Це знак забороняючий, наскільки я пам'ятаю, 3-2, щось таке, забороняючий. Такі таблички не встановлюються зовсім з цим знаком. З цим знаком зовсім не можна будь-що встановлювати. Не можна. Тобто, якщо я користуюсь ПДР, буду намагатися потрапити вам до сервісного центру, то я не буду мати змогу, тому що це порушення. І з того боку, і з цього боку. Тобто всі ці автівки, які заїжджають, чи зараз тут знаходяться, вони порушують ПДР. Як ви особисто організували цей доступ з порушенням ПДР? Чому? Це ж не я ці знаки встановив. Ні. Я вважаю, що є у вас там декілька фахівців, які трішечки знають ПДР, так? Так. То ходімо спитаємо, чи це законно, чи як потрапляти. Тому що я не розумію, як ця автівка, наприклад, сюди без порушень правил потрапила. Не розумію зовсім. Ну, я керівник цього приміщення, сервісного центру, я не відповідаю за основні. Добре, я зрозумів вашу позицію, я зрозумів. Це в ваших повноваженнях налагоджувати Знову доступ? Ні, налагоджувати безперешкодний доступ до отримування сервісів. Ваше чи ні? Було є хтось в МВС там, в сервісному центрі, хто знає ПДР? Людина якась? У всіх є посвідчення водія. Ні, посвідчення водія – це не впав, що люди знають ПДР, це таке. Давайте зараз подивимось, почитаємо. Давайте. Це те саме, що колись питають. Є ж правила дорожнього руху.